Російська делегація в ОБСЄ вимагає виключити з декларації міністерської зустрічі, яка проходить 5-6 грудня у Братиславі, питання тимчасово окупованого Криму. Як повідомляє Європейська Рада, про це заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Це, власна інформація для тих, хто думає, що Росія змінює свою позицію щодо України. Доброго дня, кажемо нашим глядачам і вітаємо в нашій студії Олександра Погребицького, ветерана АТО, громадського активіста. Олександре, вітаю. І принагідно від себе і від всієї редакції вітаю вас з Днем Збройних Сил України. Дякую. Тільки перемог. Святослав Маринін, громадський активіст, співкоординатор руху опору капітуляції, теж у нас в гостях. Пане Святославе, вітаю. Вітаю вас. Давайте, власне, почнемо з вчорашніх дуже... От я навіть не знаю, як їх назвати, якщо чесно. Принаймні для мене, для багатьох журналістів, заяви Андрія Єрмака, помічника, радника президента з зовнішніх питань, який курирує питання Росії, і не тільки. Це був ефект розірваної бомби, якщо чесно. Тому що нас 2 тижні переконували в тому, що в нормандській зустрічі буде обговорюватись питання обміну заручниками, питання, здається, навіть питання виборів там не стояло. От, до речі, щоб нагадати все це, давайте процитуємо міністра закордонних справ Вадима Пристайка, коли він поїхав в Лондон. Він там робив донедавна дуже правильні заяви. Слухаємо, дивимося. Документ, скажу чесно, не зовсім амбітний, він дуже обережний. На сьогоднішній момент документ передбачає фіксацію досягнень. Лідери відзначають успішне розведення на 3 ділянках і пропонують визначити наступні точки розведення. Лідери відзначають успішний обмін, який відбувся, і пропонують прискорити роботу по наступному етапу обміну, включаючи ідею «всіх на всіх». Далі лідери вимагають визначити наступні ділянки для розмінування. Це загальні фрази, які перетворяться на документ тільки по завершенню зустрічі глав держав. Пане Святославе, ну і де тут питання виборів? Де тут питання перемовин з представниками ОРДЛО? Де тут конституційні зміни, які передбачають додаткові повноваження окупованим територіям? Взагалі Донецькій, Луганській областях. Це, власне, так, як діє команда Зеленського протягом останніх кількох місяців. Спочатку вони говорять одне, потім діють по-іншому. Так само пан Єрмак вчора заявив про ці ініціативи. Тут потрібно чітко розуміти, що те, що він обіцяє, зокрема, вибори осінню наступного року по всій Україні, в тому числі в ОРДЛО, прямо веде до проросійської автономії в Україні. А учасники ОРДЛО, учасники адміністрації стануть легальними учасниками і депутатами, і вони прямо визначатимуть місцеву політику, а згодом і квоту в парламенті, що чітко забезпечує те, що Зеленський прямо віддає Медведчуку і Путіну цей регіон. Це веде, самі розуміємо, до чого. Потім це осередок напруження, це осередок постійних сепаратистських мітингів, якщо раптом Путіну захочеться нову частину України і так далі. Тому це чітко те, як діє влада, і те, чим це небезпечно. Ну, власне, поки що влада не діє, поки що влада лише говорить, але ми не можемо зрозуміти, насправді, кому вірити. Олександре, от дивіться, до вчорашнього дня і Вадим Пристайко говорив правильні речі, говорив про червоні лінії, говорив про те, що вони не будуть перейдені, і не про дуже обережний документ. Вчора ж, після того, як Андрій Єрмак заявив про вибори, заявив про перемовини з ОРДЛО, Вадим Пристайко сказав, ми ж зобов'язалися зміни до Конституції внести. Це ще попередній уряд узгоджував. Та, насправді, ми будемо надавати додаткові повноваження ОРДЛО. Кому вірити? Кому ви вірите? Хто каже правду? Я вірю діям. Треба звертати увагу, перш за все, на дії теперішньої влади. Не на розмови, не на заяви гучні, не на зміни, бо є така вже манера перевірки суспільства на реакцію. Да? Будь-які. Зрозуміло, що Безпосередньо перед нормандською зустрічю вони пом'якшують свої висловлювання, пом'якшують тези, з якими вони звертаються до суспільства, щоб трошки знизити градус. Бо суспільство обурене тими новинами, які ми чули напередодні, да, до заяв Єрмака і Пристайко останніх, які ми чули. Але в мене немає сумніву, що діяти вони будуть так, як казали до цього, і так, як говорили. І так, як робили вже перші кроки. Що стосується посилання на минулий уряд, так вибачте, давайте тоді просто пролонгуємо той закон, який діє про особливий статус. І не треба нічого видумувати. Ну, власне, вони так і збираються робити, але крім того, що в нас... Той закон, який діяв до цього, він абсолютно з передбаченими запобіжниками,
які дозволяють нам, українцям, говорити про те, що спочатку буде безпека, потім буде все інше. Він не буде діяти, той закон, поки не будуть витримані і виконані умови, які вигідні саме Україні. Якщо вони пролонгують, це більш-менш нормально. Якщо ні, то це погано. Якщо вони, посилаючись на уряд, минулий уряд, пропонують зараз інший закон, ось тут треба уважно дивитися. Я думаю, що буде саме так. Буде новий закон з більш широкими правами для ОРДЛО всередині країни, в політичному її житті, я маю на увазі, і легалізацію саме тих бойовиків і тих людей, які наразі є поза законом, поза Україною. А до чого це призведе? Це призведе до тотального захоплення політичного простору українського, це призведе до нових втрат нових територій, це призведе до втрати суверенітету і незалежності, такої, як є зараз в Україні, і це призведе до поглинення Росії, Російської Федерації, самої України. Бо немає на меті у Росії захопити окремі якісь території. В Росії є на меті захопити всю державу, всю Україну. Це мета, це чітко мають розуміти всі українці. А ці території, які є під впливом зараз, чи ми маємо, якщо беремо до уваги Крим, повністю контролюються Російською Федерацією, вони використовуються виключно для того, щоб досягти цієї глобальної цілі поглинення України в цілому. Ось такі процеси зараз відбуваються. Всі ці заяви, які змінюються спочатку одні, потім інші, вони направлені виключно для того, щоб допомогти досягнення цих цілей. Я чітко бачу, як Російська Федерація, маніпулюючи президентом України через емоційні якісь речі, звільнення полонених і інші аспекти цих перемовин, досягає поставленої своєї мети. Я просто хотів би звернути увагу президента на тому, що не емоціями зараз треба керуватись, бо КГБ, з яким він має намір зустрітись зараз, саме використовує емоції для того, щоб досягнути своїх поставлених цілей. Тут не емоції, тут холодний розум, холодний розрахунок і виключно національні інтереси. Пане Олександре, біда в тому, що чи буде цей холодний розум і розрахунок, якщо президента до зустрічі в нормандському форматі буде готувати в тому числі той самий Андрій Єрмак і Андрій Богдан. А про Андрія Єрмака ми дуже багато чого знаємо, особливо зі слів пана Піантуковського, російського політтехнолога, який взагалі каже, що це прямо інтегрований в Україну російський агент. До речі, давайте послухаємо пряму мову Андрія Єрмака. Це одне з тих тез, про що він говорив вчора у Лондоні. Слухаємо. Мінських домовленостях практично за кожним пунктом є, що це повинно бути погоджено з представниками території. І весь час чомусь представниками території були представники не визначених організацій, які сьогодні не підтримані і не приймаються офіційно жодною державою, навіть Росією. Ми маємо 9 районів у Луганській області, 9 районів Донецької області. Було б логічно, що сьогодні ми маємо по одному представнику від тої часті, тобто 18 людей, і 18 людей, яких призначимо ми. Вибачте, мені почулося, що Єрмак сказав, що під кожним пунктом Мінська написано, що ми маємо погоджувати з представниками ОРДЛО. Він загалом сказав, що в мінських домовленостях написано, що ми це повинні... Це абсолютно неправда і брехня. Немає жодного під Мінськом, під пунктами Мінського посилання на те, що ми маємо погоджувати з ОРДЛО якісь дії. Я більш того скажу, підписантами Мінська є представники там Захарченко, якого вже в живих немає, так, і там не визначений їх правовий статус відносно цих домовленостей. Там не написано їхніх посад, ким вони є. Там просто їхні прізвища і ім'я. Вони просто жодного пункту немає. Мені дуже сумно чути, що такого рівня представник, як радник президента Єрмак з міжнародної політики, зовсім просто не підіймає тему Дебальцева, яка прямо стосується мінських домовленостей так само.
Більш до того, я вам скажу, що коли я мав змогу зустрічі з іншими представниками ветеранської спільноти з президентом, і там був пан Єрмак, я прямо задавав питання, чи збираються вони підіймати цю тему на міжнародних майданчиках. Адже виходить, що ми поступаємось всім, так, територіями, інтересами, а нічого взамін для себе не вимагаємо. І пан Єрмак сказав, що це питання вони підіймати не будуть. І президент з ним погодився. Вибачте, але на кого ви працюєте, ну, от, хлопці? Власне, пане Олександре, чому ви дивуєтесь? Тому що, от, пане Святославе, те, що вчора сказав Єрмак, насправді донедавна було табу для української влади. Тому що, по суті, перемовини прямі з ОРДЛО – це те, що хоче Росія. Це картинка, громадянська війна, от Київ сів розмовляти з окупованим Донецьком і Луганськом. Скільки б він людей не пропонував? 18-10, але це 100% російський наратив. На вашу думку, власне, чи до цього дійде? І зрозуміло, що патріотичну частину населення це щонайменше дуже сильно збурить. Це спеціально була для цього зроблена заява? Чи дійсно є такі плани? Давайте спочатку додам стосовно мінських ще. Мінські угоди, як такі, та вони були підписані після, як правильно сказав пан Олександр, після спочатку Іловайська, потім Дебальцеве. Відповідно, з точки зору міжнародного права, мінські угоди, як такі, вони підписані під тиском. І тому не потрібно, сьогодні ситуація на фронті абсолютно інша, як було тоді. І це пану Зеленському і всій його команді потрібно чітко розуміти, чому ви повертаєтеся до умовно попередньої влади, не розглядаючи те, що абсолютно був інший контекст, абсолютно інша ситуація на фронті. От. Тепер стосовно того, що буде, якщо насправді влада піде цим шляхом, який пропонує пан Єрмак. Це дуже небезпечний шлях, він веде до надзвичайно великого соціального напруження. Ми знаємо, що з різних соціологічних опитувань більшість українців не сприймає цих пунктів, про які говорить Єрмак, ні особливого статусу, ні амністії бойовикам, ні участі цих колишніх бойовиків, колишніх очільників адміністрації в українській владі. І це може прямо вести до війни на вулицях, до великих протестів, до дуже великого соціального вибуху. З цим треба бути дуже обережним і не можна цього робити. Ну, власне, це ще один сценарій російський, який Росія давним-давно намалювала. На відміну від України, вочевидь, в сценарії Росії сценаріїв є дуже багато, на різні випадки. Я згадувала сьогодні Андрія Піонковського, російського політолога, політтехнолога. Він змушений був виїхати з Росії, він зараз перебуває в Сполучених Штатах Америки, він дуже багато пише на тему України. І ось нещодавно він написав, що комюніке, яке буде узгоджене, фактично погоджене в Парижі, давним-давно готове. Більше того, той самий Андрій Єрмак його погодив ще 18 листопада. Давайте послухаємо, що написав Андрій Піонковський на тему, що буде в цьому комюніке. Следующим масштабным шагом на пути капитуляции стало согласование тем же Ермаком 18 ноября в Москве с Сурковым секретного протокола, проекта итогового документа саммита Нормандской четверки. Подручный Суркова, убежденный враг Украины Алексей Чесноков, торжествующе заявил, что именно Москва потребовала, чтобы это было сделано заранее, до саммита, чтобы ограничить попытки Украины выйти в ходе переговоров за рамки Минских соглашений, и что согласованный документ нас полностью устраивает. Еще бы не устраивал, из утечек появился в сети, следует, что сутью итогового документа будет дорожная карта политического урегулирования в Донбассе, легитимации российского военно-террористического плацдарма в украинском правом поле и ликвидации политических и физических препятствий его расползанию на территорию всей Украины. От, власне, підтвердженням цього є вчорашні заяви Єрмака по пунктам. Та вибори, розмови з ОРДЛО, зміни в Конституцію. Але той самий Андрій Піонковський написав наприкінці своєї статті, що цей план може зламати одна людина. Це Володимир Зеленський, який поїде в Париж і зрозуміє, що він не готовий це підписувати, особливо враховуючи 8 число, нічну варту, і він буде бачити, що українці проти цього. На вашу думку, який вибір зробить Володимир Зеленський, якщо дійсно такий документ буде йому наданий? Відмовитись. Якщо він президент України, а не підручний Російської Федерації, він, в нього єдиний крок – відмовитись. Розумієте, той наратив, який зараз я чую, що немає якихось інших варіантів, да, там, нам треба мир, і ось тільки такий є напрямок руху, напрямок, який включає в себе абсолютно зрадницькі дії,
Ну, це неправда. Тому що в нас достатньо спеціалістів в країні, достатньо дипломатів, фахівців, які можуть допомогти наробити, напрацювати якийсь інший план стосунків між там Німеччиною, Росією через посередників з агресором, я маю на увазі. Пане Олександре, тут плани, є одне вони... але, розумієте, Володимир Зеленський став заручником своїх же ж постійних мантр про мир А і про зараз уже дешеві тарифи на ЖКХ Б. А це те, що по суті може пообіцяти і десь дати цю цукерку Росія, і як він може від цього відмовитися? Я просто тут питання пріоритетів. Що для цієї людини в пріоритеті? Його роль, яку він грає, чи доля країни? Якщо роль, то буде сценарій той, про який казав мій колега. Якщо країна, то він не підпише ці абсолютно домовленості, ці пункти, про які там ми зараз з вами спілкуємось. Ось і все, питання в цьому. Я знаю, що там напруження в нього є, і не все так просто, як нам, ну, як здається. Він розуміє, що він на розпутті, він розуміє, що є можливість соціального вибуху, яка зараз є, і напруження соціальне, яке вже є. Вибачте, коли об'єднуються три політичні, навіть не три політичні сили з спільною заявою стосовно нормандської зустрічі, які буквально там ще місяці тому поряд би лідери носили з собою, це значить, що ми стоїмо на порозі якоїсь проблеми серйозної в загальному для всієї країни. І акція ж буде проводитись не тільки в Арте, а політичними силами буде проводитись акція на Майдані по першій годині дня, там, де будуть теж звучати заяви. Тому слід задуматись. І тут не зараз, знаєте, дуже смішно виглядають ці заяви з приводу там «це все Порошенко» і таке інше. Ні, тут вже об'єднуються всі проукраїнські сили. І це вже не про Порошенко. Це вже про країну і про її безпеку і незалежність. І ми всі прекрасно, ми не хлопчики і не дітки, ми прекрасно розуміємо, що ворог, розуміючи те, що Збройні Сили від 2014 року, коли їх взагалі не було, вони зміцніли, дали відпір, серйозний відпір військовому вторгненню Російської Федерації, то вони пішли іншим шляхом, який зараз намагаються втілити в реальність. Тому завдання зараз і суспільства, і народу згуртуватися, і не дати таку можливість і на цьому плацдармі, бо вона вже почала втілюватись в реальність. Суспільство вже гуртується. Саш, багато активістів, які там були. Питання в тому, наскільки влада дослухається. От, до речі, є свіжа соціологія. Сьогодні о 10:30 соціологи розповідали українцям, наскільки готові українці до миру за будь-яку ціну. Так от, дані останнього соціологічного опитування Фонду демократичної ініціативи «ТАКМІ» свідчать про те, що ми з Росією за будь-яку ціну погоджується лише 14% українців. Зараз 16% українців вважають, що миру можна досягти військовим шляхом, і ця цифра є стабільною. Ось бачите, ось і відповідь на це питання, яке ви задасте. Якщо в нас же ж є, в нас є вже напрацьоване суспільне бачення стосовно цього. Якщо влада не дослухається, що робить український народ? Змінює владу. Все дуже просто. Ну, це не треба далеко ходити. 14% – це відповідь на всі питання. Змінює владу, пане Олександре, це ви маєте на увазі якимось радикальним шляхом? Ні, через вибори, звісно, через вибори. А як нас по-іншому можна? Бувають прецеденти. Просто вибори, можу вам сказати, просто вибори в нас бувають або владу. Чергові, або в екстрених випадках позачергові. Пане Святославе, якщо беремо цю цифру, лише 14% українців погоджуються на мир з Росією за будь-яку ціну, і те, що українці знову вийдуть о 13-й годині, в неділю на Майдан Незалежності, а потім, я так розумію, частина з них, чи можливо всі, прийдуть на нічну варту під Офіс Президента. О 19 годині. Так. Зрозуміло, що для Президента, якщо він хоче заблокувати всі ці, скажімо так, пункти, які невигідні Україні, це вигідно. З точки зору того, що він скаже, подивіться, абсолютно. Українці проти, я не можу проти, але чи піде він цим шляхом? Давайте проаналізуємо ті акції і вічі, які відбувалися досі. От ваше враження, вас почули хоча б по одному пункту?
По великому рахунку, ці акції вплинули на те, що частина депутатів «Слуги народу» почали задумуватися, почали думати в принципі про це питання, наскільки цей шлях, який пропонує їхній очільник, підходить і під реалії України, і наскільки він взагалі адекватний. Ця соціологія, про яку ми говорили, вона дуже хороший приклад для пана Зеленського стосовно того, яка частина суспільства його підтримує по його оцих мирних ініціативах. Більше того, в Нормандському саміті буквально на днях були два скандали, що в Берліні, що в Парижі, стосовно висилки німецьких дипломатів, російських дипломатів в Німеччині, і так само в французьких Альпах, коли знайшли базу російських шпигунів. І це дуже нам сам Бог допомагає прямо перед Нормандським самітом, схиляє європейських колег плюс-мінус на нейтральну або й нашу сторону. Попри всі заяви, їхні заяви до цього. Пан Зеленський повинен розуміти, що ці і соціологія, і акції, і постійний тиск, він тільки наростатиме, якщо він не піде шляхом того, чого вимагає український народ в нього. От, пане Святославе, ви дуже вчасно згадали про народних депутатів фракції «Слуга народу», чи погодяться вони на те, що їм запропонують в парламенті. А ми зараз запитаємо, тому що з нами на зв'язку є Марина Бардіна, народна депутатка «Слуга народу». Пані Марино, вітаю вас. Вітаю. Ми тут обговорюємо активно вчорашні заяви Андрія Єрмака, зокрема, от та заява, яка буде, вочевидь, стосуватися парламенту. Андрій Єрмак не виключив, що через парламент будуть пробуватись провести зміни до Конституції, де не буде, як він каже, федералізації, але будуть надані додаткові повноваження Донецькій та Луганській областям. Ви особисто будете голосувати за такі зміни до Конституції? Ну, я так розумію, що все відбувається в межах реформи децентралізації, тобто яка розпочалася задовго до приходу нашого парламенту і яка продовжується в країні. Тобто ідея децентралізації – це загальна ідея для всієї країни і немає тут винятків для якихось областей. Пані Марино, звертаю ще раз вашу увагу. Все дійсно, бо пан Єрмак говорив про децентралізацію, але пролунали слова «додаткові повноваження для Донецької та Луганської областей». Ви особисто, як народний депутат, погодитесь на такі повноваження? Я думаю, що це мають бути повноваження на рівні з іншими областями. Все-таки, якщо це мова про закон щодо децентралізації, а не закон про особливий статус Донбасу. Яка у вас інформація, що, до речі, буде з законом про особливості місцевого самоврядування, який дії якого закінчується до кінця цього року? Наскільки я розумію, ані ви, ані президент не встигнете напрацювати новий законопроект. Ви будете пролонговувати старий? Ні, тут важливо розуміти, що ми в очікуванні зустрічі в нормандському форматі в понеділок, і після цього з розумінням вже подальших кроків повернеться президент, команда, і ми маємо працювати над тим, щоб визначити, яким же буде закон наступний, чи це буде пролонгація попереднього, чи це буде нове напрацювання. Тобто дискусія має початися після повернення президента з нормандської зустрічі. Пані Марино, які для вас особисто червоні лінії є в співпраці з Російською Федерацією, співпраці, я зараз вилипки беру, і от чи погодитесь ви особисто на ту, скажімо так, ідею, яку теж озвучив Андрій Єрмак, це прямі перемовини з представниками ОРДЛО, хай іншими, не тими, які зараз, а от умовно, як сказав Андрій Єрмак, набираємо там пул людей і починаємо з ними розмовляти? Ну, мої червоні лінії, вони лишаються такими, як були протягом всього часу від початку окупації українських територій. Власне, я вважаю, що ці території мають бути звільненими, що Україна повинна повернути контроль над кордоном і, власне, почати займатися реінтеграцією Донбасу, поверненням територій додому. Можна питання? Я повністю погоджуюсь з вашою позицією стосовно червоних ліній. У мене питання, ви виступаєте як? Щоб спочатку відбулось відновлення контролю, а потім за політичні процеси, про які каже пан Єрмак? Чи ви допускаєте, що це може бути навпаки?
Дивіться, якщо ми говоримо про якісь політичні процеси на кшталт виборчих процесів на окупованих територіях, то і моя позиція така, що вони мають відбуватися лише після того, як Україна матиме можливість контролювати кордон. Тобто навіть в рамках децентралізації, про яку ви кажете, ми можемо говорити про неї тільки тоді, коли наші Збройні Сили контролюють кордон. Правильно я розумію? Децентралізація – це загальний закон для всієї країни. Ну, це теж політичний процес. Децентралізацію не можна пов'язувати з якимось виборчим процесом із кордоном. Ну, процес децентралізації – це політичний процес, під час якого теж проводяться вибори територіальних громад, голів територіальних громад. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що вибори можуть відбуватися, коли територія звільнена від будь-яких збройних формувань, і коли Україна контролює кордон. Пані Марино, ще одне запитання є від нашого гостя Святослава Маринина. Святослава? Дивіться, коли ви говорите про реформу децентралізації і про тому передбачаєте ряд цілих федеративних елементів у ОРДЛО, це не про децентралізацію. Сам Путін свого часу заявляв, що децентралізація, федералізація, як би воно не називалося, воно все одне й те саме. Це софістика свого роду. Тому це треба чітко розуміти. Більше того, за тим, що вчора озвучив Єрмак, вибори, контроль за кордоном в Україні наступає на наступний день після проведення виборів. Тобто, іншими словами, у нас не буде контролю до проведення виборів. Іншими словами, це означає, що вибори таки будуть під дулами автоматів. Якщо ж теза про те, що ОБСЄ буде контролювати проведення і роззброєння учасників, то тут, по-перше, два питання. Наскільки ОБСЄ як моніторингова місія це може робити? І друге, наскільки вона тих кілька сотень людей зможе забезпечити контроль роззброєння на території більше 15 тисяч кілометрів квадратних? Ну, я хочу сказати, що вийшла велика, власне, стаття в газеті «Тайм», де президент Зеленський говорить про кордон і про контроль Україною за цим кордоном. Власне, є якась позиція президента, який визначає зовнішньополітичну стратегію діяльності нашої країни. І я озвучую винятково його позицію. І кажу про вибори, які можуть відбуватися на території лише звільної від збройних угрупувань, на території, де діє українське законодавство, куди мають доступ українські партії, ЦВК, медіа. І, власне, вибори проходять за нашим законодавством. Пані Марино, от, власне, у нас дуже мало часу, буквально одне уточнення. На вашу думку, уявимо фантастичний варіант. Росія після зустрічі в нормандському форматі виводить свої війська, от роззброює проросійських найманців. На вашу думку, скільки мусить минути часу після того, коли ми можемо теоретично проводити там вибори? Ну, це знову ж таки не можна говорити місяць, два, три, півроку. Не можна говорити в таких часових термінах для мене зараз, тому що треба усвідомлювати, як пройде зустріч, які будуть домовленості, і як відбуватиметься власне звільнення цих територій. Дякую, пані Марино. Марина Бардіна, народна депутатка «Слуга народу», була з нами на зв'язку. Зараз повертаємося до розмови в студії. У нас буквально 3 хвилинки, але дуже хочеться поговорити на тему армії. Сьогодні президент на своїй фейсбук-сторінці розмістив привітання Збройним силам України. Вчора, власне, він їздив вітати Збройні сили. І ось на своїй сторінці у фейсбук ветеран російсько-української війни Олександр Грамарчук Гром написав, що там була безпрецедентна кількість охорони, яка приїхала з президентом. Більше того, тих військовослужбовців, яких приїхали вітати, перед тим роззброїли. Пане Олександре, це правда? Ви знаєте таку інформацію? Караул, який там ніс службу, а там на території Міністерства оборони є вартові, які варта. Так, це правда. А це нормальна практика? А за попереднього президента роззброювали військових? Попередній президент приїздив на фронт, біля нього завжди були військовослужбовці з зброєю, з набоями, з магазинами пристігнутими в автоматах, це ну якби нормально. Єдина річ, коли перевірялась зброя і набої, це під час проведення параду, але це диктували не наші внутрішні реалії, а міжнародні гості, які приїздили, їхня служба безпеки.
Це єдині випадки, коли там перевіряли, чи, ну, а вже і не роззброювали навіть на параді. Люди ж зброю в руках йшли, просто перевіряли на наявність набоїв в самих. Про що це свідчить, що королі роззброїли? Це свідчить про те, що президент не вміє спілкуватися зі своєю армією, чи не хоче спілкуватися. Це значить, що президент боїться через це. Він не налагодив комунікацію з військовослужбовцями, він не користується авторитетом. Це тільки про це говорить. І коли президент навіть не висловлює співчуття, я не перестану йому згадувати комбрига 128-ї бригади. Коли президент рівня комбрига і його те, що він загинув, залишає без уваги, це говорить про те, що він не верховний головнокомандувач. Він може бути президентом, це від цього, це початок відліку втрати його обов'язків як верховного головнокомандувача. По факту, я не кажу де юре, а де факто. Він не звертає увагу на армію, не звертає на увагу на трагічні якісь події в Збройних силах України. Він не звертає увагу взагалі на якісь події, які на сході. Взагалі ми не чуємо, щоб верховний головнокомандувач коментував якимось чином це. Привітати добре. Я дякую тій людині, яка заставила президента написати. Ну, я розумію, що це не він особисто, але заставила, щоб ці привітання на його сторінці з'явилися. До речі, сьогодні президент відвідує Донецьку область. Принаймні, така інформація міститься на сторінці Донецької військово-цивільної адміністрації. Пане Святославе, у нас буквально хвилинка. Я вже не буду згадувати ситуацію з Героєм України Євгеном Межевікіним, тому що ми не знаємо, як насправді відбулася його зустріч в Міноборони, поки що немає інформації, але ганебна ситуація. Те, що ви бачите, от президент вчора, коли приїхав до Збройних сил України, сказав, що вони будуть в пріоритеті армія, навіть коли буде мир в країні. Ви бачите зараз, що для Верховного Головнокомандувача армія є в пріоритеті? На жаль, я не можу цього сказати. Я дуже коротко. Тому що це ми бачимо як по його пріоритетам, як про те, що він опирається більше на якісь перемовини з Путіним, що він там щось порішає, але немає жодного слова про те, як він збирається з українською армією діяти. От. Тому... Говорити не робити. Так, те, що казав колега на початку. Ну, власне, дочекаємося дії і сподіваємося, що вони будуть не настільки негативними, як зараз ми малюємо сценарій. Мусимо відштовхуватися від негативного, але сподіватися все-таки на позитивне. Святослав Маринін, Олександр Погребицький, гості цієї частини інформаційного дня. Панове, дуже вам дякую. Невеличка рекламна пауза. Далі новини. Продовжимо. Залишайтесь з нами.